Конститутською, якби, ну, славнозвісну бруківку. Слава Україні! Мене звати Ігор, 12 сотня, самооборони Майдану. Тут є дві бруківки. Одна з вулиці Хрещатик, друга з вулиці Інститутської. Я пам'ятаю, козаків була така традиція, коли обирали отамана, голову посипали попелом і інше. Значить, я від імені громади хочу цей подарунок вручити нашому новому прокурору. І надію, що він буде пам'ятати, що завдяки революції він прийшов на цю посаду і не зрадить інтереси Майдану. Слава Україні! Пане Анатолій, не сприйміть це як тиск, а просто як знак уваги від наших середовищ. Я запрошую.